Обов'язкове носіння масок на пляжі, дезінфекція рук та чітке дотримання дистанції. Через збільшення в деяких регіонах України хворих на коронавірус в МОЗі можуть посилити обмежувальні заходи на вітчизняних курортах. Зокрема, в Одесі та на Закарпатті. А якщо вірус і надалі буде ширитись, то деякі популярні українські курорти можуть закрити для туристів. Краще контрольований процес, але щоб він йшов, ніж заборонити і все одно будуть порушувати. На свіжому повітрі не так сильно воно розповсюджується. Мінімальна соціальна дистанція, мені здається, що так, якщо вже багато людей, то тоді маску одягаємо. Але дехто з українців за необхідності таку ініціативу підтримає, мовляв, здоров'я найдорожче. Може бути, як-то і стоїть закрити, тому як люди в одному водойомі, всі вместе, рядом, плещуться. Ризик є, і тому можна один рік і не поїхати на курорти. Поки тема закриття курортів – це лише припущення, яке зробив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. А причиною таких слів стали переповнені ліжка в лікарнях деяких областей, зокрема на Закарпатті, Волині, Львові та Києві. І саме кількість хворих на коронавірус, які перебувають на стаціонарному лікуванні, може стати підставою закрити курорт, кажуть фахівці. Будуть, скоріш за все, дивитися за критичною ванкою. За ванкою наповненості ліжок, близько 70% заповненості ліжок. Це вже критична межа, за якою потрібно точково закривати джерела зростання епідемії. А зараз основні джерела – це нічні клуби, це курорти. Існує другий чинник, який може вплинути на закриття курортів або введення жорстких обмежень для відпочивальників. Це економічний складник туризму. Якщо вартість лікування від коронавірусу буде перевищувати вигоду від роботи цих курортів для держави з приводу робочих місць, з приводу сплачених податків, то тоді, звичайно, закриють курорти. Що робити, якщо путівка викуплена, а курорт раптово закриють на жорсткий карантин? Туроператори стверджують, панікувати не треба. Головне, щоб на руках був договір про купівлю та повну або часткову проплату відпочинку. У цьому випадку туристу запропонують кілька варіантів вирішення проблеми. Якщо відміняється поїздка, там чи закривається готель, чи вводиться якийсь спеціальний карантин, ми пропонуємо або перенести тур на інші дати, це може бути навіть на наступний рік, на 2021, на інший місяць, наприклад, восени, або ж запропонувати інше направлення по відпочинку. Але поки суттєвих передумов для закриття того чи іншого курорту в Україні немає. І щоб владі не довелося приймати непопулярні рішення про обмеження відпочинку для українців, у МОЗі закликають не забувати про карантин, дотримуватися дистанції.